Нова кадрова політика чиновників у Дніпрі. Там не продовжують контрактів директорам шкіл. Таких випадків уже 6. Усунуті керівники дії влади вважають незаконними та називають чисткою. Деталі матеріалів моїх колег. Ольга Шульган уже 2,5 місяці як колишній директор школи номер 16. Розповідає, трудову книжку на руки отримала в серпні. І каже, вже вдруге міські чиновники усувають її з посади. Торік їй винесли догану і звільнили. Проте в липні цього року жінка відновилася через суд. І виговор за те, що я требувала логопеда в школу. Потому что на тот момент было 30 человек, детей, учеников с инклюзивной формой обучения, которым был медико-педагогической областной комиссией рекомендован логопед, но логопеда в школе не было. Тамара Стебліна з крісла директора навчально-виховного комплексу номер 139 вимушено присіла в крісло завідувача. А де бабуся твоя тут? Ось бабуся, ось дідуся, ось ще одна бабуся. У жовтні в жінки сплив термін контракту, за яким її призначали директором школи. Продовжити його чиновники відмовилися. Чому, пояснень Тамара Стебліна так і не отримала. Хоч, каже, нарікань на її роботу не було. Школі віддала 28 років життя. Не було мотивації, з якої причини я вже не буду директором. Розумієте, мені просто показали, ви повинні тут розписатися і тут. Будь ласка, вашу трудову, з вами контракт не підписали. У такий спосіб з посаду сунули ще 4 директорів шкіл Дніпра. Чиновники стверджують, були вагомі причини. Наприклад, один з них взагалі не займався господарськими справами школи. Інша заплющила очі на попиття учня. До того ж, за новим законом про освіту, директори шкіл призначаються на конкурсній основі. Відбір буде в червні. Усі, кому зараз не продовжили контракт, можуть взяти в ньому участь. Ті времена, коли директор школи приймався на роботу і безконечно пожизненно був директором школи, і що б він не совершив, які б преступлення, які б проступки, його невозможно було уволити, вони пройшли. Директорів, яким не продовжили контракт, буде ще кілька, анонсують у міськраді Дніпра. Але ті за бажанням можуть залишитися працювати в школі вчителями або завідувачами. Колишні директори зовсім не жертви, каже активіст Вадим Мірошник. А новації щодо кадрової політики вважає цілком логічними. Конкурсна основа, в моєму розумінні, одразу показує, хто є хто. Потому что для того, чтобы пройти какой-то конкурс, нужно себя как-то проявить в той старой системе. Конкурса на место директора не было. То бишь директор назначался директором школы, становился благодаря каким-то там кулуарным решениям, и он был один-единственный. То есть альтернативы не было. На данном этапе это исключается. Не згодні з рішенням чиновників про непродовження контракту можуть оскаржити його в суді. Саме так збирається вчинити і Ольга Шульган. Жінка вже готує позов. Олена Меделюк, Поліна Спасенко, Євген Кодінцов. Новини телеканал Інтер, Дніпро.